прибирають горище. Правда? Тут хтось стоїть, вона. Красять дошки. Та розпилюють металеві балки. Саме такі роботи вже майже три дні поспіль проходять у будинку, який 25 лютого постраждав від російського обстрілу. Тоді ворог атакував місто трьома ракетами та п'ятьма безпілотниками. Уламки впали просто на оселі містян. У цьому будинку разом із батьками мешкає Олександр. Зараз батько на роботі, а мачуха у лікарні. Тож із друзями та родичами проводить будинок до ладу. Чоловік ділиться, що повністю відремонтувати оселю знадобиться понад місяць. Вчора працювали, тут розгрібали. Ви бачили фото, як було зразу, повигрібали це трошки. Вчора приїжджав трактор, грузовик, мусор повигрібали, це строїтельний, який був. Зараз будемо перекривати кришу повністю, вікна там треба міняти. Багато роботи, дуже багато. Дякую, ось хлопці приходять, допомагають. Друзі, товариші, навіть мало знайомі люди приходять, допомагають. Разом з Олександром пліч-опліч працює його друг Володимир. Ділиться, товаришують ще з 5 класу. Коли дізнався, де саме сталася трагедія, не на жарт перелякався. В шоці був. Я зайшов зранку у телеграм, побачив, зразу впізнав будівлю. Прийшли допомогти другу. Винести сміття там і залишки, там що не було на чердаку. Через город поруч із Олександром мешкає його родич пан Сергій. Його будинок також постраждав внаслідок російської ракетної атаки. Розбиті вікна, дах та стеля. Проте він допомагає проводити до ладу оселю сусідів. Це мої родичі тут живуть, вони значніше постраждав будинок. Будуємо, робимо кришу. Поскидували остатки шифера. Зараз налагоджуємо, будемо ліс прибивати, формувати нову кришу. Поруч з паном Сергієм мешкає пані Ольга. Жінка ділиться, від пережитого у неділю і досі не може заспокоїтись. Це був жах. Мене два дні трусило після цього всього. Не могла я нічого ні думати, ні соображати, нічого. Це потрощена з трьох сторон криша. Гараж криша повністю потрощена, навіть балочки всередині в гаражі, ворота там, посмотрите, вивернуті. Он двері, послідстві лопнувши, окна всередині. Від ворожої атаки 25 лютого у Дніпрі пошкоджено понад 10 приватних будинків. Для того, щоб отримати кошти на відбудову від держави, власники осель мають звернутися за документами до міськради і зареєструватися в дії для участі в Є-відновленні. Данило Ніколенко, Олександр Шевченко, Ілля Кононов, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».